О, великий дивовижний святителю Христовий і чудотворче Спиридоне, Кіркірська похвало усього світу сонцесяйний світильнику, теплий до Бога молитовнику, і всім, хто до тебе вдається, і з вірою молиться скорий заступнику. Ти віру православну на Нікейському соборі посеред отців чудесно пояснив, ти єдність Святої Тройці дивною силою показав, і єретиків до кінця посоромив. Почуй нас, грішних, що молимося тобі, Святителю Христовий, і сильним твоїм заступництвом перед Господом. Визволи нас від усяких злих обставин, від голоду, повені, вогню і смертоносної рани. Ти був тимчасом у своєму житті, від усіх цих бід визволяв людей своїх, від нашестя огорян і від голоду країну свою зберіг, царя від неліковної недуги визволив, і багатьох грішників до покаяння привів, і мертвих преславно воскрешав ти. За святість життя твого ангели невидимо в церкві співали і співслужили тобі. Так прославив тебе вірного раба свого, владико Христос, і всі таємні справи людські дарував тобі розуміти та викривати тих, хто неправедно живе. Багатьому потребі нестачі ти старанно помагав, людей убогих під час голоду щедро наситив, і багато знамень силою Духа Божого, що діяв у тобі сотворив. Тож не залиши нас, Святителю Христовий, поминай нас, дітей своїх, біля престолу Вседержителя, і вмоли Господа, щоб подав нам прощення багатьох наших гріхів, безбідне й мирне життя дарував, і сподобив нас бездоганний та мирний кінчини життя і блаженства вічного в майбутньому віці, щоб ми завжди возносили славу і подяку Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, всеблажений Святителю Спиридоне, великий угоднику Христовий і найславніший чудотворче, ти перебуваєш на небесах перед престолом Божим з ликами ангелів. Поглянь милостивим оком на людей, що тут стоять і просять твоєї могутньої допомоги. Ублагай милосердя чоловіколюбця Бога, хай не осудить нас за беззаконня наші, але вчинить із нами згідно зі своєю милістю. Вимоли нам у Христа Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне і тілесне, землі родючість і в усьому всякий достаток і благоденство. І хай не на зло обернемо благодаровані нам від щедрого Бога, але на славу Його та на прославлення Твого заступництва. Визволи всіх, хто вдається до Бога з непохитною вірою, від усяких бід душевних і тілесних, від усякої муки диявольських підступів. Будь утішителем засмучених, лікарем недужих, помічником у напастях, покровом нагих, заступником удів, захисником сиріт, годувальником дітей, зміцненням старих, провідником подорожніх, керманичем мореплавців.
Виблага для всіх міцної Твоєї допомоги в усьому корисному, що потребують на спасіння, щоб Твоїми молитвами досягли вічного спокою і разом з Тобою прославляли Бога у Тройці Святій славимо Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки віків. Аминь.